Далі віджіми фільмі, які торіще награлі в парку народовим в Африці. На награні віджіми атак дикого крокодила на своня. Своня з найвіншим всяким ландовим і навіть то не вшишкад за тим шалоним драпіжнікам. Перший своник зближився до води і зостав натихмя заатакований через крокодила. Драпіжник звапав го за пінь і зачан вчонкач до води. Хоча ж своня пристрашивоще і не одразу ж училище на ратунок, але мимо то найвінший свонь шибко одепнув крокодила. А гдиби свонь був мнійший, то така валка певні закінчила би ще зі смутким. Єсть вели припадку в атаку в крокодилі на своні, і барзо трудно єсть вирватися з таких щенк, але чаще всі такі атаки кончимся звичайством своні. Далі мами на грані, як мами стадо газелі, зібралися при водопою.